прогноз погоди на неділю 27 серпня. Схід сонця 6 година 4 хвилини, захід 19 година 42 хвилини. Місяць у Скорпіоні, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 8,5 в Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий плюс 36,2 у 1992 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 27 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 19, плюс 22 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 32 градуси.